Про все найважливіше будемо говорити з нашим гостем у студії. Це Андрій Городницький, політолог, кандидат філософських наук. Пане Андрію, добрий день. Добрий день. Отже, традиційне вечірнє звернення, головні тези, якого ми почули щойно, президент Зеленський записує їх щовечора, здається, що жодного разу не пропустив, хіба що був у відрядженні за кордоном. Йшлося і про нагородження бійців, і про доповідь керівника української розвідки Кирила Буданова, і те, що скоро росіяни відчують усю нашу силу. Коли це скоро вже прийде, на вашу думку? І в якому саме напрямку вони відчують нашу силу? Тому що ми розуміємо, що йде одна війна на фронті, на полі бою, а йде ще, ну так би мовити, війна така собі всередині Російської Федерації, як ми це бачили, і епізоди з Пригожиним, і таке інше. У будь-якому випадку саму точну інформацію може дати тільки сам Кирило Буданов, але ми знаємо, як він відповідає. Тому, якщо відверто говорити, то насправді ми працюємо дуже-дуже тісно зараз на фронті, і ми бачимо, як з кожним днем все більше і більше починає бавовна палати в тилах Російської Федерації, так званої. І навіть якщо ми били раніше там по Криму, або там в тилах Мелітополя, Маріуполі і так далі, Скадовськ, Джагарлич, ми бачили буквально недавно, пан Єрмак викидав відео там, де досить таки потужними ракетами били по скопленнях, там вони навчаються. Ой, острів Джагарлич, такий, вони там навчаються. Джерелгач, так. Джерелгач, так. Так. Це прекрасне місце. Я мрію повернутися туди. Дійсно, там дуже чудово, це там мої такі рідні місця, можна сказати. І їх там вибивають дуже-дуже-дуже тісно, дуже непогано. І якщо враховувати всі обставини, а тим більше майже через день ми їм даємо прочухане вже в самій Москві, і причому б'ємо дуже-дуже точно. Якщо ми можемо потрапити в поверх, там, де знаходиться міністерство, ну, я думаю, вони трішки бояться вже, що може чекати їх, якщо ми потрапляємо так точно. Тому що їхні ракети, до речі, летять дуже неточно. Якщо ми бачили їхні старі ракети, які, ну, мають погрішність там аж до 2 кілометрів, от, і вони мають величезну потужність, величезне навантаження, то наші, хоч там дрони не сильно, скажімо так, такої великої потужності, але мають дуже точні, дуже хорошу точність. Але офіційно Україна не визнавала, що за атаками на Москву стоять саме українські сили. Це діти гралися дронами, вони там залетіли випадково в вікна. Невідомі добрі дрони. Є така інформація, дійсно, я також ще чув. Треба враховувати всі обставини, я з вами погоджуюся. От, тому, дійсно, я надіюся, враховуючи досвід, скажімо так, попередніх наших атак і попередніх наших кампаній військових, це я маю на увазі звільнення Херсонщини і звільнення Харківської області, частково Херсонщини, частково Харкова, скажімо так, Харківської області, то, звичайно, ми помаленьку будемо підходити до цього. Тому що я нагадаю глядачам, що минула кампанія тривала понад 3,5-4 місяці. Попередня, це от підготовча. Херсонщина, так? Херсон. Коли звільнили Херсон. І Херсонщина, і Харківщина, там вони пішли вже дуже накатом, як їх сніжна ця куля. І ми маємо зрозуміти, що і тут буде тривати також непростіше, а навіть інколи складніше. Тому що насправді дійсно там є величезні, скажімо так, не величезні, а досить таки серйозна проблема, як підготовленість нашого ворога. Я завжди наполягаю на тому, що не потрібно говорити про те, що наш ворог, він є слабким, чи він є якимось ідіотом, чи він є якимось, знаєте, там, алкоголік і так далі, і ці сплять в окопах, і ми їх так легко захоплюємо. Ні, насправді це дуже потужний ворог. І ми б'ємося з сильним ворогом. І не потрібно, кажу, применшувати зусилля наших воїнів. І ми маємо зрозуміти те, що ми в будь-якому випадку вийдемо на кордон 91-го року. Але питання, коли це відбудеться? Ми ведемо цю підготовку. І я бачу, що дуже-дуже інтенсивно, тому що з кожним днем ми дійсно бомбимо набагато більше боєприпасів, і склади, і нафтові сховища, і так далі, тому подібне. Тобто робота ведеться. Що буде далі? Я буду надіятися, ну, говорю про те, що Кримський міст буде періодично падати і ламатися. Чонгар, ми бачимо, що цей перешийок, він помаленьку-помаленьку також страждає. А це, по-перше, страждає і логістика. Логістика, перше все, це маріупольський напрямок. От, вони пробують перекидати це все через, якщо не помиляюся, там, здається, Армянськ, якщо не помиляюся, здається, з тої сторони. І все одно цього недостатньо.
Вони роблять різні напрямки для того, щоб хоч якось покращити свою інфраструктурну проблематику, яка зараз накоплюється, але їм це не вдається. І я надіюсь, що скоро буде, як сказав наш президент, такий буде більш вагомий прорив, і ми отримаємо результат, який ми отримали в попередніх компаніях. Тобто більш швидкий, менш затратний по ресурсам і менш затратний по нашим життям, там, втратам і так далі. Хотіли б зазначити новину, яку побачили в нашому телеграм-каналі. Фракція «Слуги народу» у парламенті поповнилася новим депутатом, точніше, новою народною депутаткою. ЦВК визнала Наталію Локтіонову, яка була у списку «Слуг» під номером 146, народним депутатом України. Вона посяде місце екс-нардепа Арістова, який склав мандат. Не так багато інформації є у відкритих джерелах про пані Наталю. От єдине, що ми знаємо, що вона йшла під номером 146. Має вищу освіту і, звісно, була працевлаштована, працювала в іноземній міжнародній компанії. Ось так, от бачите, тепер поповнюються списки народних депутатів. Наскільки критично і необхідно нам заповнити ось ці прогалини в відсутності народних депутатів? Чи, в принципі, парламент міг працювати і так? Того, мабуть, вимагає законодавство. Якщо це списочник, який складає мандат, то замість нього підіймається той, хто там нижче по списку. А от що з мажоритарниками, наприклад, робити? Ні, звичайно, ви правильно сказали. Цього вимагає законодавство. І в будь-якому випадку, ну, у нас все одно ж не 450 депутатів. Якщо нас здається 426 депутатів, і то там враховуючи, то ще менше. Тобто, тому що у нас є захоплені території, окуповані території, там, де неможливо провести легальні законні вибори. Якщо брати в будь-якому випадку, ці всі, скажімо так, фракції, вони будуть поповнюватися по спискам, так як і, ну, для того, щоб заповнити ті самі прогалини, які там відбуваються там, або з написанням або своїх заяв, там, або просто вивільнення місця і так далі. Тут питання в іншому. Чи це буде мати якесь значення для нашого парламенту? Скоріше за все, що ні. Просто прийшла ще одна депутатша. Я надіюся, що вона буде більш, скажімо, компетентніша, ніж більшість в теперішній Верховній Раді. І вона буде більш якісніше виконувати свою роботу. Можливо, там за весь цей час вона накопила знань і зробила певні висновки з помилок своїх колег теперішніх. І буде якісно виконувати свої обов'язки. Ну, головна річ, яку ми вчора обговорювали із представником «Слуги народу» Юрієм Камельчуком в ефірі, це відповідальність, яку не всі народні депутати усвідомлюють, коли отримують цей мандат. Що люди, народ України покладає на них певну відповідальність. І так стається, що, ну, принаймні не всі, але деякі народні депутати дозволяють собі не те, що не виправдати цю відповідальність, а взагалі нею нехтувати, виїжджаючи за кордон і займатися іншими справами. Да, а поки хтось дозволяє собі, як ти, Дмитре, зазначив, виїжджати за кордон під час війни з можновладців, українські війська звільняють території. Від початку контрнаступу українські військові деокупували територію площею приблизно 241 квадратний кілометр на півдні та на сході країни. У Міноборони повідомили, інформацію про звільнені землі оновлюють раз на тиждень. І додали, ситуація на фронті змінюється щодня, і військовим необхідно закріплюватися на звільнених територіях. За повідомленням Генштабу, протягом минулої доби на фронті відбулося понад 40 бойових зіткнень українських сил оборони із російськими загарбниками. Під Бахмутом ворог безуспішно намагався відновити контроль над втраченими позиціями біля села Кліщіївка. Як зазначив наприкінці липня командувач сухопутних військ Олександр Сирський, для деокупації Бахмута уже створено усі умови. Отже, якщо для деокупації Бахмута створено всі умови, за заявами пана Сирського, якщо ми бачимо, що є просування по флангам з півночі і з півдня у Сил оборони України, і вони поступово вибивають кілометри за кілометром, то очевидно, що питання звільнення Бахмуту полягає лише у часі. Що буде відбуватися в українському політичному просторі і що буде заявляти військово-політичне керівництво, коли Бахмут зрештою буде звільнений? В українському? Ні, в російському. Окей, треба уточнити. Так, я перепрошую. Дивіться, тут дуже цікаво. Вже на їхніх так званих відеопомийках, там, де вони дуже сильно пропагують свою терористичну операцію, вже заявляють про те, що, ну, там немає що
зберігати. Тобто там немає міста, місто знищене відповідно російськими військами, знищене українськими військами. Тому, в принципі, воно не є вже таке настільки стратегічним і настільки потужним там місцем. Там, тим більше, ну, зазвичай міста діляться на якісь, скажімо так, або транспортні хаби, там, де воно потрібно для того, щоб вести бойові дії. Наприклад, якщо брати той самий Лисичанськ, він там знаходиться дуже в хороших, скажімо так, умовах, там на Височині, і його там з нього потім легко вести якісь бойові дії, наступальні і так далі. І знову ж таки, є багато міст там, де вони знаходяться на транспортних артеріях, і до них легко підвозити там боєприпаси, людей і так далі. Подібне. Бахмут, в принципі, вже не є таким, скажімо так, важливим місцем для них, як мінімум. Для нас це, як мінімум, ідеологічна боротьба за нашу територію. І будь-яке село, будь-який квадратний метр для нас важлив. Ми в будь-якому випадку його відіб'ємо. І питання, це лише вже питання часу, тому що дійсно там, я навіть недавно спілкувався з військовими, які знаходяться під Кліщівкою, там дійсно хлопці вже налаштовані на те, що ось-ось і буде, скажімо так, наша перемога в цьому напрямку. Питання в іншому, питання в тому, що вони в будь-якому випадку не будуть зараз наголошувати на свої програші. Ми ж прекрасно знаємо, що вони впливають інформаційно, перш за все, на свій електорат. І ну, якщо щось стається, якісь, скажімо так, відбиття території, то зазвичай вони це або промовчують, або перекривають тим, що там, де вони виграють. Тому що не потрібно бути також засліпленим у ворожевих окулярах. На жаль, відбуваються і контратаки їхні дуже часто. І вони також ведуть бойові дії на там Краснолиманському напрямку. І, на жаль, вони також там частково там бувають, там відбувають якісь території. Інколи ці території переходять з рук в руки протягом дня. Там. Тобто, і вони кожну цю подію вони висвітлюють, ніби це перемога. Ось ми вони. От ви ніби там звільнили територію на півдні, ну ми ж там Краснолиманську звільняємо. Так що ми працюємо, ми ж не просто там свій хліб їмо. Російська Федерація дуже гарно і вдало вибудувала цю пропагандистську машину. І вони будуть надалі продовжувати тиснути на саме незначні перемоги і показувати їх як щось надзвичайне. Ще раз кажу, ні, Бахмут не був для них якоюсь перемогою, хоча вони там, ну яка це може бути? Це пірма перемога, коли ти вкладаєш там 50 тисяч своїх солдат і розказуєш, що це важлива перемога, після того ж таки на другий же день ви починаєте здавати ці території, ну здавати, бо ви програєте, тобто ви просто виводите війська, одні пішли там, Вагнер і так далі, пішли свої ці мятежні дії проводити, а всі інші просто не можуть справлятися там по всіх параметрах, так як справлялися ті самі вагнерівці, наприклад. Тому в будь-якому випадку вони будуть відпрацьовувати цю всю маячню, але, ну, звичайно, вони не справляться з цим, тому що, ну, коли ти програєш, прям конкретно програєш на фронті, ну, в тебе задача тільки одна – хто винуват? А що скаже Пригожин? Пригожин вже нічого не скаже, тому що в нього задачі змінилися. Він же вийшов з Бахмута. Бахмут виявився не готовим до того, аби Пригожин з нього вийшов. І тепер у Сил оборони України відбувають Бахмут, його повертають. Ну, мені здається, що було б логічно, якби виліз якийсь Пригожин і сказав, бачите, я вам казав, що так буде. Пригожин останній раз показався на саміті, там, де вони організовували в Петербурзі саміт Африка, Росія-Африка. От, на цьому ж мероприємстві був присутній і божевільний карлик Путін. І нічого не відбулося. Тобто вони комфортно себе почувають в одних стінах, нічого, ну, тобто він вже не терорист, він вже там не протидіє режиму і так далі. Питання в тому, що і також остання заява Пригожина, вона говорить про те, що їм вже не цікава Україна. Йому вдало пояснили, що твоя задача там зараз Африка. От то, що ти тим, чим ти і займався, чим і прямі твої обов'язки за гроші зривати режими там в Нігерії, там зривати режими в Малі або там в Буркіна-Фасо і так далі, тому подібне. Тобто вони цим і займаються. Буквально от, сьогодні вони заявляють про те, що там заява Вагнерів зараз там вони вже не ПВК називаються, вони вже якось інше називаються, просто там група Вагнер, здається. І вони заявили про те, що от вони змінили режим в ЦАР. Центральноафриканські республіки. Тобто вони перемістили центр своєї політичної уваги отуди. Їм платять за це гроші, вони використовуються. Він, скажімо так, ті, хто використовували Вагнер в своїх політичних цілях, коли ми бачили цей так званий мятеж, ми ж бачимо, що дуже багато генералів, приблизно 17 генералів були ув'язнені, так звано ув'язнені, десь пропали з поля зору.
ну, всі зрозуміли, що явно не сам Пригожин їздив на танки і збирався там міняти владу політичну. А хто в такому разі платить за умовну зміну влади в африканських республіках? Якщо сам Путін заявляв, що весь час, поки армія Пригожина воювала на території України, була на забезпеченні Російської Федерації, хто платить їм гроші там? Їм платить Путін, так і зараз платить Путін. А для чого їм Путін там платить гроші? Ну, ви ж розумієте, що отримати преференції на африканському континенті – це дуже-дуже важливо. Раніше на цих, скажімо так, африканських республіках там мали, ну, обмежена кількість країн мали повністю вплив на ці африканські країни. Там Франція, там Америка, не знаю, Італія, Іспанія і так далі. Тобто дуже Великобританія і так далі. От. І зараз саме ці країни, знову ж таки, Нігерія, це якраз та країна, яка... Нігер, точніше. Нігер, це та країна, яка була під впливом французької, скажімо так, республіки. Але зараз ми бачимо, що дуже-дуже потужно всі навколишні оцей регіон, там буквально країни, якщо не помиляюсь, там з 10-15, які були під впливом Франції, от вони, ну, скажімо так, втрачають свої активи. І плюс там ж є і золото, там є і діаманти, там є і уран, який вони постачали. Тобто один з основних постачальників урану в Франції – це якраз десь цієї країни, з Нігера. Тому ми розуміємо, що в будь-якому випадку, і плюс це країни, з 61 країни африканської, приблизно 50, там, незалежних там 56, де чи 57 незалежних країн. З них 53 країни – це країни ООН. Ну, ми ж бачимо, як голосують в ООН. Вплив потрібен нам в ООН? Потрібен. От вони борються за це все, за це політично. Вони ж хочуть ввести в БРІКС, Путін хотів ввести в БРІКС ще декілька країн. Тому що, ну, їм не підходить так, як голосують в БРІКС і так, як використовують БРІКС. Тобто те, що відбувається в Нігерії, це, умовно кажучи, до цього має стосунок Росія? Ви так вважаєте? Бо я, ну, чесно кажучи, принаймні, прапори російські ми бачили, коли там відбувалися ці масові заворушення. Звичайно. На жаль, для України і для адекватного світу Росія... Ну, стоп, з іншої сторони, Росія там працює не один рік. І не два роки. Вона працює там вже дуже-дуже-дуже давно. Всі плюс-мінус закривали на це очі. І ми прийшли до того, що зараз вони здійснюють, ну, тотальну революцію там в багатьох країнах. І під контролем, ну, я вже там назвав, наприклад, саме там Малі, Буркіно-Фасо, які там з Буркіно-Фасо приїжджав цей самий полковник, який взагалі не знає, де він там знаходиться, але він приходив, там вітався з Путіним. Тобто вони контролюють повністю ці країни. Ну, розумієте? Тобто це не має бути країна терористична, не має контролювати інші країни. Ми повернемося до цього обговорення, бо мені дійсно цікаво, хотів би ще дещо дізнатися. Зараз долучимо до нашого ефіру Івана Тимочко, військовослужбовця та голову Ради резервістів сухопутних військ. Так, вітаємо вас в ефірі, пане Іване. Слава Україні, радий вас бачити. Навзаєм, героям слава. Ось що ми хотіли поцікавитися стосовно контрнаступальних операцій, стосовно того, що відбувається під Бахмутом. За заявами, Бахмут уже фактично готовий до того, аби бути звільненими силами оборони України. Наскільки ми розуміємо, з півдня і з півночі заходять сили оборони України. Що буде далі? Що буде відбуватися далі, коли вони займуть усі ці панівні висоти? Дуже оптимістично ви оцінюєте ситуацію, але насправді ситуація дещо складніша і потребує ще багато роботи, хоча б в цьому плані, що навіть повне оточення Бахмуту не означатиме його звільнення. Звільнення Бахмуту означатиме в той момент, коли звідси вийде ворог, там зайдуть наші війська безпосередньо в місті, закріпляться, і буде працювати, власне, як законодавство, так і адміністративна система на цьому структура, ну, в цьому місці. Аж тоді ми можемо говорити, що воно буде звільнене. І, звичайно, що до цього прагнемо, звичайно, що робота проводиться, але, як і, скажімо, контрнаступальні дії на південному напрямку, це важка і клопітка робота, щоденна. І що найважливіше, що, на жаль, вона теж забирає як людський ресурс, так і зброю. І поспішати тут заради якогось числа чи заради перемоги не варто. Нам потрібно зробити помилку, яку свій час зробили росіяни, зокрема з Пригожином, які любими силами, ресурсами намагалися зайняти місто. Місто не зайняли, втратили тисячі людей.
і тепер змушені відступати. Важливо все, щоб відбувалося в комплексі. От тоді, коли я впевнений також, що саме звільнення Бахмуту, як і окрема якась спецоперація чи військова операція, не відбуватиметься. Все відбуватиметься в комплексі, тому що якщо ми сконцентруємо сили на одному Бахмуті, це звичайно, що ворог зможе в будь-яких інших активізуватися і відтягати наші сили. Тому робота відбувається насправді в комплексі по всій лінії фронту. І, скажімо, Бахмут, він виступає в загальному комплексі боїв Авдіївського напрямку, Слов'янського того ж самого. Тому насправді зараз от бачимо ми історію, що під Авдіївкою нашим військам вдалося відтіснити ворога. Значить, означає, що вони туди перекинуть частину резервів, а це нам полегшить роботу на Бахмуті чи на інших напрямках, на Сватівському, наприклад. Звичайно, це загальна військова операція, яка проводиться вздовж лінії фронту. Просто увага більше прикута там до Бахмуту, до Авдіївки чи до Старомайорського. Хоча бої насправді відбуваються по всій лінії фронту. Скажімо, той самий північ, ми активно ведемо контрдиверсійну боротьбу з ворогом. А це теж лінія фронту, це теж бої насправді. От за заявами Генштаба, тільки за минулу добу відбулося 40 бойових зіткнень по всій лінії фронту. Я ще хотів поцікавитися вашої думки. От ви сказали, що не варто поспішати і робити ті помилки, які робили, зокрема, і вагнерівці, будь-якими силами, засобами, аби скоріше. Якщо нам не варто поспішати, то, на вашу думку, на чиєму боці сьогодні час? В будь-якому випадку час на нашій стороні. В будь-якому випадку, якщо ми просуваємося, нехай 100 метрів, 2 кілометри, в будь-якому випадку це наш час. Ми, власне, контролюємо ситуацію по всій лінії фронту, і це надзвичайно важливо. Бо, знаєте, судження військових щодо проведення операції і цивільних, звичайних пересічних громадян, і, скажімо, політиків чи геополітиків, як правило, різняться. Бо військова операція, вона потребує, перш за все, результату, не визначено в часі. Що мається на увазі? Стоїть питання зайняти будь-який об'єкт чи яку точку, і не ставиться там до 12-ї години чи до Дня Незалежності. Ставиться питання всіма силами і засобами звільнити місто, щоб не дати ворогу в майбутньому контрнаступати чи контрударити. І знаєте що, я розумію суть питання, що насправді є заявки, що, мовляв, от контрнаступальні дії відбуваються повільно, тільки там, скажімо, навіть під Бахмутом. Але беремо з другої сторони, пригадуєте заявка, наказ президента про звільнення Херсона. І звільнення Херсона відбулося вже аж після десь 2-3 місяців. Тобто до цього часу проводилася активна військова операція. Суспільство, як правило, звикло сприймати, чи навіть політики, звикли сприймати пікову ситуацію, чи вже найбільш динамічну ситуацію будь-якої військової операції. Тобто вже коли вона відбувається на завершальній стадії. І тому десь створилася певна ілюзія, чи певне нерозуміння, скажімо, коли ми, українці, побачили швидкий відступ ворога з Харкова, чи з-під Херсона, чи навіть з-під цього Києва. Але всі десь забувають, що до цього відбувалися бої там довго, інтенсивно, по 2-3 місяці. Ця сама ситуація відбувається зараз. Просто кожна наступальна операція відрізняється від іншої. І якщо попередні там Харківська, Херсонська чи Київська військові операції наші, це були більше військові операції, це факт, і вони працювали, власне, в військовому сегменті, то контрнаступальна операція чи дії на південному напрямку і ті ж самі дії, бойові дії Бахмутянського напрямку, вони починалися з інфопростору. Тобто не забуваємо, що війна гібридна. І, власне, перші заявки, бої, напруження відбувалися в інформаційному просторі. І ми мали великий успіх в цьому плані, тому що російська повістка дня їхніх політтехнологів перейшла була в фазу, що вони розглядали варіанти наших операцій, звільнення територій, входу нашого в Крим, чи, скажімо, входу навіть на їхні території, що апріорі країна-агресор, яка би хотіла там за 3 дні захопити Україну, змушена була обговорювати наші наступальні дії. І та ж сама зараз боротьба, яка відбувається на морі, яка відбувається в повітрі, вона десь не до кінця оцінена, але це насправді
Одна з фаз оцієї загальної контрнаступальної справи, яку проводять Збройні Сили по всій лінії фронту. Я намагаюся це акцентувати постійно, оскільки у нас не може бути якийсь окремий напрямок унікальним чи вибірковим. Бо ворог резерви перекидає вздовж цієї лінії фронту. Так само, як і ми рухаємо своє забезпечення, свої тилові частини, свої резерви, регулярні війська. Так що це все відбувається в динамічному русі. Насправді, і дуже швидко все відбувається. Хоча, знову ж, є питання в тому, що будь-яка військова операція, вона має бути покрита певною таємністю. І не всі території, про які ми навіть зараз звільнили, зараз говориться в публічному просторі. Це теж правда. Зрозуміло. Що ж, тоді, аби не розкривати ще більше секретів, ми будемо вам дякувати, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за дуже зрозумілі роз'яснення. І дякуємо вам за вашу службу і вашим побратимам. Бережіть себе. Дякую. Нагадаю, що з нами. Дякую. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ. А ми от вже трохи почали говорити про вагнерівців, які втекли в Білорусь. Так от, що там відбувається? Два білоруських вертольоти порушили повітряний простір Польщі, повідомили в тамтешньому Міністерстві національної оборони. У відповідь на це міністр Маріуш Блащак віддав наказ збільшити кількість військовиків на кордоні, а також розгорнути додаткові сили і засоби. Про порушення повітряного простору Польща проінформувала й НАТО. У Варшаві стверджують, перетин державної межі відбувся в районі міста Біловежа на дуже низькій висоті. Це ускладнило його виявлення радіолокаційними системами. Не минулося і без реплік Білорусі. Там назвали заяви Польщі надуманими та зробленими для того, щоб виправдати нарощування сил біля білоруського кордону. Ось така цікава заява з обох боків. Білоруські гелікоптери перетинають кордон іншої країни, а потім кажуть, країни НАТО, а потім кажуть, це ви самі все придумали. Певно, що спеціально використовуючи супернизьку висоту, аби їх там не засікли. А для чого, на вашу думку, вони перетинали кордон? Навряд чи випадково. І чи могла це бути випадковість навпаки? Ну, стосовно цих двох країн взагалі випадковостей майже не буває, ну хіба що там через якусь ідіотичну помилку. Це також можна враховувати. Але тут, до речі, ми ж звертаємо увагу на те, що говорить Путін. Він останнім часом почав робити такі дуже провокативні закиди щодо земель Польщі, і як він їх, як Сталін подарував там частину Польщі, самій Польщі і так далі. Тобто дуже-дуже нам схожа і дуже близька тематика щодо України, але тут не потрібно, не варто забувати те, що Путін і Лукашенко, вони дуже хороші провокатори. Їм дуже часто потрібно створювати ці, знову ж таки, медійні бомби для того, щоб підтримати свою репутацію. І також треба розуміти те, що ні Путін, ні сам Лукашенко, вони не здатні зараз вести бойові дії ще з країною НАТО тим більше. Враховуючи всі обставини, я чую часто, що потрібно дуже сильно, скажімо так, і чітко ставити перед собою завдання, що Росія чи Білорусь може здійснити якийсь напад там на Польщу. Я запитую, а чим вони будуть атакувати? Ну окей, зберуть, він сказав, там 30 тисяч всього разом з вагнерівцями, всім не зберуть цих війська. І що? Куди далі? Куди вони з тими 30 тисячами? Вони вже заходили сюди, бо їх було там скільки? 80-100 тисяч на Київ йшло. Де вони? Ну, навіть немає ні озброєння, тому що все озброєння зараз на фронті. Що білоруське, що російське. Нічого немає. Розказуєш там пару тисяч цих, ну, на базі вагнерівців стоять там, до тисяч, 700 цих транспортних засобів. Там якісь буханки, ці камкрази і так далі. Ну, це абсурдність. Але провокувати країну НАТО вони будуть, тому що вони хочуть подивитися, а що ви зробите? А окей, ну навіть якщо зіб'єте, і що з того? Тобто вони постійно так тримають в напруженні, їм було цікаво, що вони не розслаблялися. Тому що Польща дуже так нахабно повелася до Путіна, і до Росії щодо цієї ситуації з нападом вагнерівців. Вони ж сказали, вони ж дуже багато каналів і відомих експертів посміялися з цієї ситуації, каже,
Ну, так само, як я зараз, в принципі, усмію, що з 5 тисячами вони підуть захоплювати Польщу. Там, де 300 тисяч, куча танків, суперсучасних літаків і так далі, тому подібне. Тобто, навіть до того рівня України, там, ну, там, їм там набагато потужніше озброєння. От. І вони отак от зверхньо повели себе до Росії. А росіяни, вони шовіністи найвищого толку, і нацисти, зокрема. Вони не люблять, коли сміються над ними, вони сміються над всіма. Над расами, над націями і так далі. А тут сміються над ними. Вони такі, ага, ну окей, добре, ми будемо працювати з вами по-іншому. І тому вони от здійснюють саме такі дитячі, можливо, але і з одної сторони дитячі, з іншої сторони не потрібно, як то кажуть, також закривати очі на це. Тому що це якби прецедент, на який потрібно звертати увагу. Наприклад, Туреччина звернула на це увагу, ми пам'ятаємо, так? Я не пам'ятаю, який там вже рік був, але вони збили їхній літак бойовий і так далі, і були питання. Чи можна пов'язати ось ці перетини кордону білоруських гелікоптерів, ну і з таким собі нападом на порти і кораблі, які мусять вивозити українське збіжжя? Ну, мовляв, зараз ми перетнемо кордон однієї з країн НАТО на гелікоптерах, а потім потрошки будемо обстрілювати човни, кораблі, які будуть вивозити українське збіжжя, і будемо дивитися, як сильно ми можемо дійти, як сильно ми можемо псувати країну світу, продовжувати псувати світ і далі. Ну, тобто вони чи намагаються вони, так би мовити, прощупати ось ці місця, де можна посунути цю червону лінію з боку країн НАТО, наприклад? Якби вони відчували свою силу, я би ще в це міг повірити. Або, скажімо так, маленький відсоток я би ще дав. Ну, це було ще до війни, ще би так далі, я би ще міг в це говорити. Тепер я навіть не даю там 0,01%, що вони можуть чи захочуть перетнути кордон своїми піхотинцями, тим більше там літаками і так далі, для того, щоб, як ви кажете, відчути цю червону лінію, чи вона є, чи її немає, і так далі. Всі прекрасно зрозуміли, що як тільки вони зроблять це, тобто вони нападуть на країну НАТО, будемо говорити відверто, то відповідно вони отримують дуже-дуже чіткий удар по своїм, скажімо так, центрам прийняття рішень. Це вже буде не дрони українські, які там, скажімо так, з двигунами чотирихтактними долітають до певної цілі, а це вже будуть серйозні ракети, які б'ють дуже-дуже далеко і б'ють точно в ціль. І навряд чи прийдеться, ну, самому Путіну вдасться сховатися від цього. Тому це зовсім інший рівень небезпеки. Вести бойові дії з країни НАТО, з країнами НАТО, зараз вони не мають ніякої змоги. Ще раз кажу, до війни ми би ще це розглядали питання, тому що, давайте будемо відверті, до війни країни НАТО були дуже-дуже розрізнені. І навіть доходило до того, що а чи збережеться НАТО в цілому. Війська НАТО також дуже специфічні. Є країни, які мають потужні війська, а є країни, які взагалі їх не мають. Тобто, і навіть враховуючи країну, яка дуже любить, скажімо так, не країну, а керівництво країни, яке дуже любить Путіна, Угорщина, яка дуже сильно себе несе і веде себе, ніби в неї там 10 лінкорів і 100 мільйонів військ, насправді в них там дуже-дуже слабенькі війська. Тобто, в принципі, при потребі, я думаю, наші хлопці з одної бригади би зайшли в Будапешт і привіталися з Орбаном. Навіть якщо в них є один лінкор, він все одно теоретично може стояти як статуя десь в якомусь парку, тому що виходу до води в них немає. Стосовно Угорщини, якщо ми вже згадали про неї, ми так часто згадуємо Угорщину, але завжди в якійсь негативній конотації. І тепер уже ж ведуться розмови і побутують думки про те, що якщо ситуація Угорщини в складі Європейського Союзу буде погіршуватися, то є ймовірність, що Угорщина звідти вийде. Зараз вона збільшується, і різні експерти дають близько 30% того, що це може відбутися. Прям у відсотках це прям треба порахувати схему якусь. Давайте так. Дійсно, є дуже величезні проблеми зараз в Угорщині і з Європейським Союзом. Європейський Союз зараз їм не виділяє кошти, ті, які він би мав виділити на їхню підтримку штанів, тому що там кожного року там до 10 мільярдів виділяється. Так, 30 мільярдів вони чекають і ніяк не дочекаються. Але кожного року їм там виділяють там стабільно там до 10 мільярдів для того, щоб вони щоб Орбан розказував, яка в них потужна економіка. Але по факту зараз в них є величезні проблеми. Величезна інфляція, там навіть ще вища, ніж в Україні в деяких випадках. І ми маємо зрозуміти те, що Орбан. Я можу, ну, як ви кажете, неодноразово вже розказував про Орбана і про цю проблематику. Вона також дійсно дуже-дуже чутлива для України.
І не варто, до речі, забувати українцям про питання Угорщини, тому що вони ведуть себе так само, як ведуть себе і росіяни. Керівництво їхнє веде, почнемо з того. Тому що там приблизно 3 мільйони людей, які обрали Орбана, ну це не весь електорат. Там є ще до там 2, плюс там ще декілька мільйонів, які там приблизно там до 5 мільйонів, які просто не визначилися і, в принципі, не голосували або голосували за інших. Будемо відверті, що це є проблема для України, Угорщина. І перш за все через те, що вони здійснюють щодо України, які вчинки. Ну, елементарно ми пам'ятаємо про те, що як вони забрали наших військових і не віддали частину там вже в Україні. Іншу частину, я, до речі, не можу вам відповісти, чи вони там, чи вони, що з ними, ну, ніхто не знає. Да, цієї інформації насправді дуже мало. І там є певні заяви, що вони їм не те, що порожували, але розказували недостовірну інформацію. Мовляв, по поверненню в Україну їх відправлять під трибунали таке інше. Саме гірше, що в цій ситуації немає ніяких легальних поки що методів для того, щоб боротися з Угорщиною. Як би нам це прикро не було, тому що наших громадян просто викрали, а це, до речі, може підпадати, до речі, під викрадення, тому що за щось вони хотіли отримати кошти без дозволу країни. З іншої сторони, вони говорять про те, що це також громадяни і Угорщини. Тому що вони мають паспорти Угорщини, а вони зазвичай, ну ми ж розуміємо, що зазвичай на Закарпатті дуже багато людей мають паспорти Угорщини і українці в тому числі. Ну, якщо вони просто роздають свої паспорти просто так, а не треба нічого для цього робити, то як хто? Як росіяни. Як росіяни, правильно. Нам не потрібно. Цінність такого паспорта нульова. Плюс риторика найвищих, скажімо так, осіб держави. Це є прем'єр-міністр, міністр закордонних справ, президентка Новак. Вони всі говорять як один, що України, грубо кажучи, не існує, що ми знаходимося під контролем там США, Америки, Західного світу. Ну, оця вся бредня, що звучить зараз телеканалів російських, відповідно, ми чуємо від Орбана і від Угорщини в цілому. Ну, це абсурдно, так. Як мінімум. Абсолютно. Хотіли б зазначити одну цікаву інформацію. Новий міністр освіти Оксан Лісовий розмістив у себе допис, який говорить ось про що. Каже, розпочали роботу над оновленням дисципліни «Захист України». Коли я навчався в школі, це звучало як «Захист вітчизни». Каже, більше практики, актуальних знань та життєво необхідних умінь. І діти, і вчителі дають відгуки, що програма має бути актуалізована, а предмет – корисним та цікавим. Отже, про що йдеться? Якісна домедична допомога, мінна безпека, керування дронами і орієнтування на місцевості. Те, на що сьогодні є запит і від учнів, і від учениць, зазначає пан Оксен Лісовий. І мені видається, що це насправді дуже важливо, надзвичайно важливо, якісна домедична допомога, аби можна було тренуватися на манекенах. Ясно, що манекени коштують грошей, але, до прикладу, київський бюджет на освіту доволі пристойний, можна було б закупити і манекени. Тому такі новини можна тільки поаплодувати. І от поки в українській системі освіти відбуваються певні зміни, деякі діти просто позбавлені дитинства. Але Україна намагається з цим боротися. В Україну вдалося повернути ще 10 дітей, викрадених окупантами. Усього в межах 9 рятувальних місій Save Ukraine. В Україну вже повернулася 141 дитина. Про це повідомили в організації. Нагадаю, раніше окупанти заявили, що з початку їхньої так званої СВО, тобто насправді повномасштабного вторгнення, Росія, так би мовити, прийняла приблизно 4 мільйони 800 тисяч жителів України. З них понад 700 тисяч діти. Тобто фактично Кремль зізнався у викраданні українських дітей. Втім, не Росією єдиною. Так званим оздоровленням нашої малечі займаються і у Білорусі. Члени родини самопроголошеного президента Лукашенка причетні до депортації українських дітей. Про це йдеться в розслідуванні коаліції білоруських журналістів. Детальніше читайте на сайті Ukraine World News. Зараз ви бачите QR-код, скануйте, і він приведе вас на цей матеріал. І просто зараз до нашого ефіру приєднується Микола Кулеба, керівник благодійного фонду Save Ukraine, уповноважений президента України з прав дитини 14-21 років. Добрий день, пане Миколо. Да, вітаю вас. Ми от наводимо ці страшні цифри, скільки наших дітей було депортовано в Росію, і розуміємо, що
життя і доля кожної дитини, вона важлива. І навіть ту невелику, яка може здаватися ккількість дітей, яких вдалося повернути, це вже успіх. Можливо, ви нам трошки розкажете, як все ж таки вдається робити такі дива? Я не побоюся цього слова, тому що в тих умовах, в яких знаходиться Україна, ну це дійсно треба лише, мабуть, сподіватися на диво, що Росія когось відпустить. Я дякую, що ви піднімаєте таку важливу тему, тому що це наші діти, вони безцінні, і доля кожної дитини вона важлива. Наразі, ось прямо зараз, цих 10 дітей, які сьогодні повернулися, вони вчора перетнули кордон, сьогодні вони вже в Києві. І буквально, скажу вам, півгодини, як вони перебувають в одному з наших центрів надії та відновлення у місті Києві. І я зараз якраз проводив спілкування з ними перед цим включенням. І чув ті жахливі історії, про які вони розповідали, адже тут є із Луганської області діти, із окупованої Херсонщини, от з Генічеська, з Нової Каховки, з інших сіл, населених пунктів, є діти-сироти. Знаєте, ця війна, вона жахлива, вона неймовірно втратила дітей. І для нас, фонду Save Ukraine, дуже важливо віднайти наших дітей і повернути їх. От дівчинка там за моєю спиною, яка зараз спілкується з працівниками Save Ukraine, розповідала, їй 16 років. Вона каже, що в тому селі, де вона жила, залишились пенсіонери і залишилися багатодітні сім'ї, які б хотіли виїхати, але можливості такої немає. Всі діти заявляють про те, що вони боялись вийти навіть з дому. І жили в постійному страху. Вони були свідками військових злочинів, того, що російські військові вбивали, ув'язнювали. От буквально зараз вона розповідала історію, як один чоловік, коли проводився референдум, просто включив якусь українську пісню, і це почули російські військові, його забрали в каземати, його допитували, над ним знущалися, але залишили в живим. І вони так карали всіх, хто намагався проявляти свою ідентичність. Інша сім'я з двома дітьми виїхала з Луганщини і каже, що вони до сих пір не отримали паспорту ЛНР і російського паспорту. І вона говорить, що вже неможливо жити просто, бо змушують і дітей отримувати паспорти, і дорослих вже не можна ні працювати ніде, просто виганяють. І несприйнятне життя вже для тих, хто хоче залишитися українцем на окупованих територіях. Це не поодиноке свідчення цього, тому Save Ukraine далі розшукує тих, хто хоче переїхати в Україну, саме викрадених дітей, тому що серед цих дітей, яких ми повернули, є і викрадені діти, і вже 141 дитина повернута. Ми працюємо далі, і ми хочемо подякувати всім, хто нас підтримує, хто нам допомагає. Залишайтеся з нами, допомагайте нам це робити, тому що діти безцінні. Нам це дуже важливо. Пане Миколо, ще хотів поцікавитися, чи розповідали вам дітки, які були викрадені представниками Російської Федерації чи Республіки Білорусь, де їх утримували і в яких умовах? Дивіться, загальної такої схеми немає, тому що ворог прийшов вбивати. Я хочу, щоб всі зрозуміли, що завдання, яке ставить Путін, це знищення повністю українського народу, української ідентичності, тому кожен, хто не приймає російську ідентичність, хто не підлягає русифікації, має бути знищений. Тому це проводиться різними способами, навіть про ті табори літні, про які там говориться, що їх там вивозили. Це не просто табори, це табори перевиховання. Тобто там все робиться, щоб з дитини української зробити російську дитину, паспортизувати, дати сертифікат навіть на житло, пообіцяти, скажімо так, і відправити в школу, в військову академію.
щоб тільки промити мізки дитині, зробити з неї російську дитину, причому, щоб вона ненавиділа Україну. Я щойно також говорив з однією з мам, і вона розповідала, в неї маленькі діти досить, вона каже, я не віддавала їх в школу, це ж жахливо, потрібно там співати гімн Росії, потрібно вчити російську мову і говорити тільки виключно російською мовою. А оці уроки о главном, де розповідають, що Україна не існує, і що тільки велика російська імперія має право на існування, де змушують писати листи подяки російським військовим. Це уявіть, на наших територіях діти пишуть листи подяки російським військовим і малюють російські прапори. Тобто все робиться, щоб знищити взагалі хоч якийсь зв'язок з Україною. Тому це вбивча політика Путіна для всіх українських дітей на окупованих територіях і тих дітей, які опинилися в Російській Федерації. Тому це політика геноциду, політика винищення взагалі України. Що ж, зрозуміло. Пане Миколо, ми вам дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за ваші роз'яснення, дякую вам за вашу роботу. Дякую вам. Так, спасибі. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Микола Кулеба, керівник благодійного фонду Save Ukraine, уповноважений президента України з прав людини 2014-2021 років. Отака історія. Ось так от перевиховують, вбивають ідентичність і ті 700 тисяч дітей, які викрадені ще з 2014 року, коли Російська Федерація окупувала частину Донецької, Луганської областей, зробила ці квазі-республіки, захопила Крим і продовжує викрадати наших дітей. Як нам бути далі? Як з ними працювати? Як їх нам повертати в Україну не тільки фізично, а й ментально? І чи можна от довести факти геноциду з огляду на те, що робить Росія з дітьми? Ну, зараз вже подані в міжнародні кримінальні суди для того, щоб довести факт геноциду. І українського народу це дуже такий складний процес. І ми бачимо, що зазвичай він тягне за собою інші такі фактори для інших країн. І, знаєте, тобто це як прецедентне законодавство. Тобто, якщо прийметься в Україні, для України такий приклад, що це Росія створила геноцид українського народу, відповідно, прийдеться приймати і для інших країн. А це вже трішки проблематично, тому що це вже починається геополітика і так далі. І тому зазвичай дуже це так акуратно обходять. Це суто політичним аспектом. На жаль, для України. Хоча всі прекрасно все розуміють, що відбувається в Україні. Стосовно дітей, це трагедія. Це трагедія, яку ми спостерігаємо протягом там сотень років, коли нас стараються асимілювати не до російської культури, якої не існує, яку ми подарували їм, а вони її перетворили в бозна що, і от цим користуються. І, на жаль, ми будемо боротися з цим протягом наступних там ще багатьох поколінь. Треба розуміти, що не тільки діти, ми бачимо ще мільйони дорослих, які вже на цих територіях, і які після повернення потрібно буде асимілювати якось, працювати з ними. І, на жаль, дуже багато людей, з якими працювати вже не буде можливості. Тому що ми бачимо, що на території вільної України теперішньої ми маємо дуже багато людей, ну, які, м'яко кажуть, не підтримують Україну, які 100%, скажімо так, колаборують і або би колаборували, якби прийшли на територію, наприклад, сюди росіяни. І ми тут не можемо боротися 100%. Там це трагедія для України. І створюються певні проекти, як це робити, як потім, скажімо так, не те, що перевиховувати, а правильно спілкуватися і правильно вкладати в ці маленькі голівки правильну інформацію. Ну, скажімо так, принаймні правдиву інформацію. Або принаймні чесно. І я, ну, щодо взагалі інформаційної політики і пропагандистської української політики, яка має існувати і яка 100% має працювати чітко, і на це мають виділятися величезні кошти, перш за все, я також пропонував там в міністерствах для того, щоб в Україні з самих маленьких самого маленького віку ми розвивали громадянина, розвивали українського громадянина. Цього зараз не відбувається. Ми бачимо, що роблять загарбники на цих територіях. Вони знищують самоідентичність. Вони не кажуть, що є Україна. Ні, вони кажуть, що є додаток до Росії, якась Україна,
колись була, ви не українці, ви росіяни, просто, скажімо так, попорчені, ну ми з вас зробимо. Ви будете співати гімн, ви будете це, подивіться, як вони запроваджують. Всю українську літературу вони спалюють. Вони вважають українців, вони ж не називають нас українців, вони, ви ж чули, як вони нас називають. Вони вважають не до нації нас. Вони знищують всю ідентичність українську. Так, це є геноцид, 100% геноцид. І ми маємо це враховувати в майбутніх наших політичних розмовах з міжнародною спільнотою, міжнародній спільноті. Тому що, на жаль, ну, в міжнародному політикумі і міжнародному інформаційному просторі не так все просто. Якщо зараз послухати Німеччину чи Францію, то ви там на телеканалах не почуєте однозначно так, Україна, так, перемога і так далі. Ні. Там буде дуже багато заперечень, а чому ні, а чому давайте за Росію, ну і що ж там війна? Війна може бути і двохстороння, хто винен в цьому? Розумієте, там дуже-дуже багато суперечливих запитань, які нам не будуть подобатися. Ну, це трапляються такі, да, окремі у ЗМІ такі оцінки трапляються в тих країн, про які ви кажете. Але загалом мені здається, що все одно градус підтримки України, він є досить високий. У владі, в міжнародних, так, 100% підтримка. Ну, не 100%, але підтримка, скажімо так, дійсно. У, скажімо так, демократичному просторі інформаційному є питання, тому що ми також розуміємо, що є експерти, ну, грубо кажучи, такі, як я, експерти приходять, але, на жаль, не такі, як я, бо їх можна купити. Ну, ми ж розуміємо, що росіяни купують експертів, купують депутатів і так далі, тому подібне. І це нормально. Тому для них це нормально. І, на жаль, ми отримуємо таку інформацію і жахливе ІПСО в міжнародному просторі. На жаль, і наша з вами ефірна година, пане Андрію, добігає кінця. Ми вам дякуємо, що завітали до нас у гості. Будемо чекати на вас іще. Нагадаю, що гостем першої години ток-шоу «Код інформації» був Андрій Городницький, політолог, кандидат філософських наук. Спасибі.